А ось і головне це, Василіса. Ми маємо бути вдвох, тому що тобі блондинки знову мають. В ефір. Ніхто не захворіє. У цей день ніхто не простудиться, тому що в цей день Господь наш хрестився. І насправді це не просто екстремальна водна процедура, а це очищення і тіла, і душі, і помислів. От я хочу, щоб кожен, хто керує країною, кожен, хто приймає рішення, які впливають на життя мільйонів українців, щоб вони це робили з чистими помислами, і з чистою душою, і з чистими намірами. Нашій країні треба чистота, треба правда. І щоб не тільки в цей день були світлі думки, а й щодня. Як водичка? Скажіть, ви сьогодні так всі разом? Це вже як традиція? Певна? У нас залізна команда. Всі в парламенті знають, що команда Ляшка – це залізна команда. Ми і на свадьби разом, і на поминки, на жаль, коли приходиться разом. І, безумовно, і в купіль теж разом, і в парламенті ми разом. І я хочу вам сказати, що отак і повинно бути. Один за всіх і всі за одного. Сильна команда, сильний лідер, сильні ідеї, сильна програма. І знаємо, куди йти, що робити і як робити. Що побажаєте українцям цей день? Здоров'я, миру, достатку в сім'ї і віри в себе. Ну і безумовно, хто кури п'є, кидать, курити пить, займатися спортом, хорошо виглядять і щоб все було добре. Дякую. Да, холодно вам чи не холодно? Ні, мені не холодно. По-перше, Господь допоможе, а по-друге, гріє віра. Віра у те, що ми робимо. І в те, що ми кажемо? Я просто от питаю, чого я вмію переконувати вести за собою людей? Тому що я вірю в те, що роблю, і що кажу, і куди веду. Важко без віри. От дуже важливо все, що ти робиш, робити з вірою. Так, будь добре, ласка. Дякую. Зі святом. Свято вас. Якщо є бажання, то ви теж попробуйте. Це супер, це клас. Банюємо вам на топи. Шановні друзі, ну щойно ми почули лідера радикальної партії Олега Ляшка.